друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Поняли, хто здав Америці роботи не да? Це справжній пост. Без угла шавка Русні продовжує травлю генерала навіть після звільнення, пише телеграм-канал Зарада, коментуючи заяву Безуглої, в якому та звинувачує Залужного у здачі Маріуполя та Роботина, виклавши фото, де той підписує прапори, а Карл Волох попереджав, Залужного по безпреділу можуть посадити. Оскільки ви доволі спраглі до новин про Залужного, ось вам короткий звіт про нашу останню зустріч. Перше, почувається він цілком нормально, знаходиться на волі і жодного обмеження до нього не застосовано, попри побоювання опозиційних блогерів. Друге, настрій поганий через новини з фронту, котрі гнітять його, зрозуміло, більше, ніж вас з нами. Третє, готується в травні відбути до Великобританії і проходить дуже інтенсивне навчання. Четверте, жодні розмови про політичну кар'єру наразі вести не готовий до закінчення війни. Вважаю, що його похід у політику на нинішньому етапі може призвести до дестабілізації ситуації і буде згубним для країни. П'яте, в майбутньому кандидування на посаду президента не виключає. Шосте, напряме питання, чи усвідомлює він небезпеку кримінальної справи, де Зеленський і Єрмак будуть перекидати на нього відповідальність за саботаж підготовки до вторгнення, відповідь була. Юридично ми захищатися готові. По безпреділу мене закрити можуть, але я цим ризикнути готовий. А от тим, що моє ім'я будуть пов'язувати з дестабілізацією ситуації в країні і загрозі суверенітету – ні. ПС. Скільки ще публічних людей ви знаєте, котрі готові ризикнути кар'єрою і свободою, аби лише не зашкодити країні? Як на мене, суспільство абсолютно неадекватно зреагувало на інформацію щодо розслідування ДБР про здачу Півдня, де головними винуватцями планують зробити Залужного та Наєва. Можна аналізувати вірогідні причини, але факт залишається фактом. Ця мега-новина в центрі уваги чомусь не опинилася. Ті ж, хто звернув на неї увагу, поквапилися звинуватити видання УПА й журналістку у викривленні фактів. Насправді, вони на цей раз не збрехали. Таке розслідування є. Я знаю про нього давно. Воно знаходиться на етапі, коли ОПА зможе в будь-який момент висунути Залужному підозру. Чому це не робиться, справа інша. Можливо, чекають слушного моменту, наприклад, коли Залужний після війни піде в політику. Можливо, бояться, усвідомлюючи, що армія здатна зреагувати тут дуже жорстко або оглядається на союзників. Не це головне. Зелені готуються перекинути відповідальність за саботаж підготовки до московського вторгнення на військових. У першу чергу Залужного, чия популярність являє для них загрозу. Він про це знає, а тепер і ви. ПС. Чому я не написав про це кілька місяців тому, коли отримав інсайт? Побоявся, що без серйозних доказів суспільство це проігнорує і не помилився. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.